У мене в дитинстві ще було таке, що виросту і напишу книжку по історії Виноградова і намалюю. Спочатку я більше як 10 років тому написав книжку про історію Виноградова, і потім почав я робити, за 2 роки я намалював історію Виноградова від початку по сьогоднішній день. На історичні события картини, портрети національних героїв до 44-го і після 44-го портрети наших ветеранів війни і ветеранів праці. Ну, історичні події, історичні портрети і раніше малювали. А щоб малювали наших сучасників, людей живих, які й тепер ще багато серед них живі, це, по-моєму, ти унікальний в цьому. Є багато людей, які і живі, і роблять багато інтересно для общого інтересу, не лише для Виноградова, але й для України. І таких людей треба шанувати. Чим було б більше таких людей? Ця людина із дитинства вже в 6 років знав Біблію наїзусть. І по сьогоднішній день. Айгір Крайнер, так? Так. Да. Він дуже порядна людина, і він добра людина. І багато людей навчив Біблії, і як себе вести, і культури. І то. Тут із кожного спеціальності є людина. От є лікар, є учитель, є спортсмен, є часовий майстер, от. Є син полка, от. Медсестра. Ну, із кожного отраслі по одній людині. Є і двоє, допустимо, от лікарі. Тут намальована історія до 44-го року. Це історичні события. Ну, а портрети ветеранів наших війни і праці вже від 44-го і по сьогоднішній день. Є і портрети національних героїв, які тут проходили у той час. От вони тут намальовані. Некоторі з них тут жили. От Перені тут жив, Бартов жив, Ліс Ференц. Вони всі приходили сюди по роботі. Ну як, ну проходили в це наше місто. От. Я із історії брав і їх так і малював. А так виглядали центральні вулиці? Центральні вулиці наші, так. Да. То, у 30-х роках. 20-го століття. Так, так. Я вижу там одноетажні в основному здання, да, за цим. За, оце, за оце як сюди йти. Від банка сюди. А це тепер там гастроном. Гастроном, за ним реформатський церкву. А напроти це здання того зняли. А чому, якого красивого було, не знаю. Ну і тут теж. Там теж стара вулиця наша. Там Римо-католицька церква. Це по твоїм картинам фактично можна видіти ще і історичну забудову, архітектуру, яка була ще на початку 20 століття. Так. Ресторан. Ресторан Роял. Тут зараз бібліотека на другому поверсі. Так. От іде, сонце встає, а Фугорош той був він. Багатий людина із Петрова, то його територія була, і він пораз приходив сюди і гуляв тут, в ресторані. Метав грушми там, він такий був. Пораз прийшов на конях, на коня і зайшов в ресторан, прямо на коня. І каже, давайте напоїте мого коня, налили відро шампанське, кінь випив, і він там грав. Якщо Бог поможе, то я ще додаю до картини, тому що є історичні события багато вона у Винограді проходила, то я би хотів ще малювати. Так. А потім нас не буде, у мене внук, двоє внуки, вони потім будуть розказувати. Так. Чим більше, щоб було про Виноградова, щоб молодь виросте, щоб бачили, якого то було колись. Наш город, які люди тут жили, щоб залишилося в пам'яті. А просто по словам, то
дуже багато людей померло, ніхто не спомінає. А от як зайдуть і спомнять, от наші люди, от тут.